Зовні цей будинок нічим не відрізняється від звичайних, але якщо придивитись ближче, стає помітно. Товщина утеплювача із пінопласту вражає. В Україні державні будівельні норми говорять про 10-сантиметрове утеплення, а будинок Миколи Яциновича вкритий покрівлею товщиною 25 сантиметрів. Для стін ми використовували пінопласт товщиною 25 сантиметрів. Це густина приблизно 10 кілограм на метр кубічний орієнтовно. Але бруски були саме такої товщини, і ми їх монтували на стінах. Зразок будинку термоса мешканець Івано-Франківська запозичив у Європі. Там зведення так званих пасивних помешкань не забаганка, а вимога держави. Цей будинок буде охолоджуватись просто без системи опалення протягом 2 тижнів. Тобто, якби в місті колись в Слов'янську всі будинки були правильно теплоізольовані, то аварії би тої великої не сталося. Всі будинки би просто плавно, повільно охолоджувались, там чуть не до весни, і не треба би було ці всі робити колись аварійні відключення чи аварійні ремонти. Все би було значно простіше. Тобто, якщо будинок не втрачає тепло, то його не потрібно опалювати. Будинок термос не пропускає холоду зовні, адже тут кожен міліметр утеплений. Підлога, стіни, відкоси, фундамент, дах. Теплі навіть вікна і двері. Помешкання вже пережило 2 зими, тож економія суттєва, каже господар. Якщо звичайний особняк потрібно в місяць 2-3 тисячі гривень на опалення, то тут цю суму треба розділити на 7-8. А ще Микола Яцинович встановив систему вентиляції. Саме вона і не дозволяє у геометрично утепленому домі розмножуватись грибкам. Додаткові витрати 80 тисяч гривень. Але це мізер, каже власник, адже для будинку термоса не потрібно купувати батарей та дорогих котлів. Я б дав таку пораду. По-перше, не боятися вивчати і застосовувати новітні технології. А по-друге, спочатку не йти до продавців обладнання, матеріалів, тому що на ринку всього багато, але продавець переважно бачить тільки свій товар. А будинок – це досить складний інженерний комплекс. Основний матеріал будинку – звичайна цегла і бетон, утеплювач, газобетон і пінопласт. Базове джерело опалення помешкання – 3 електротени, як у звичайному чайнику. Вони нагрівають воду і обігрівають підлогу. Їх є 3 штуки. І вони працюють вночі виключно, коли тариф на електроенергію дешевий, і вони нагрівають ось цю бочку на 500 літрів. Плюс паралельно вони гріють бетонну теплу підлогу, яка вбирає тепло в себе, доволі багато тепла. Господар наводить основні аргументи на користь пасивного будинку. Це високий рівень комфорту, чисте і свіже повітря у будівлі увесь рік і, головне, економія коштів. Жодних комп'ютерних програм з утеплення системою опалення немає. В планах Миколи Яциновича використовувати ресурси землі для охолодження помешкання, а сонячні батареї – для його освітлення. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини. Телеканал «РАІ».